У Тернополі на Алеї Героїв відправили панахиду в пам'ять про бійців, які загинули під час російсько-української війни. Вшанувати пам'ять військовослужбовців прийшли їхні родичі. Тетяна Галій розповідає, її син Валерій Дорохов загинув на Донецькому напрямку. Був лейтенантом 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Пройшло 16 місяців і біль не вщухає. Це єдина дитина і, знаєте, його не пережити, не виплакати, ні змінитися, нічого неможливо. До свого чоловіка разом із 5-річним сином Глібом прийшла Олена Антощук. Тимофій Антощук був учасником бойових дій із 2015 року, а на початку повномасштабного вторгнення вступив до лав Збройних сил України. Загинув на Бахмутському напрямку. Глібчик все знає. Знає, що татко загинув за Україну, що татко герой, що потрібно носити квіти татку і пам'ятати татка, що тато герой і завжди буде героєм. І всім потрібно про це розказувати, щоб не забувати, тому що люди живуть доки їх пам'ятають. Від загибелі військовослужбовця Віталія Савича минуло 2 місяці, розповідає сестра Ірина Болюх. Жінка каже, сьогодні також прийшли вшанувати його. Він боровся за нашу волю, за нашу незалежність, за нашу можливість бути українцями та жити в своїй державі. Коли ми його запитали, чому ти нам нічого не сказав, він сказав, що ми б його вмовляли, просили, а він прийняв це рішення твердо і нічого би не змінилося, тому легше було. Йому було легше так зібратися і просто сказати нам. Наталія Бончук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.